Прибувши на місце виклику, бійці ДСНС встановили, що пожежа виникла у господарчій будівлі. Одноповерховий з мансандровим поверхом, цегляний і критий металопрофілем по дерев'яній обрішитці розмірами 8 на 5 метрів квадратних. На ліквідацію пожежі негайно було подано 2 водяних ствола. Вже о 20:40 пожежа була локалізована, а о 21:31 повністю ліквідована. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено дошки та речі домашнього вжитку в кімнаті на першому поверсі господарчої будівлі. До ліквідації пожежі було залучено 3 одиниці спецтехніки ДСНС та 12 рятувальників.